цьому навчальному році в професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою, що у Збаражі, навчаються близько 280 учнів та курсантів. Понад 10 років у гуртожитку навчального закладу фактично не було гарячої води. І от у 2017-му там втілили в життя проект «Школа доброї енергії», відповідно до якого встановили колектори для підігріву води за допомогою сонця. Тут був тільки один бойлер на 60 літрів. Ну, це для декількох дівчат було води, щоб ввечері там прийняти душ, навіть не душ прийняти, а просто вмитися. Фактично діти вмивались холодною водою. Зараз замонтовано 15 колекторів, зранку до ночі діти мають постійно гарячу воду. І так само ми поставили колектори на кухні, тому що теж там посуду мити, люди гріли воду. Якщо ж погода не сонячна, воду можна нагрівати і більш традиційно за допомогою газу. Реалізовувати проект розпочали з травня. Запустили ж систему в листопаді. Виконавцями є польська фундація «Інноватіс» спільно з Тернопільським регіональним відділенням Асоціації міст України. Реалізація проекту стала можливою завдяки підтримці Міністерства закордонних справ Польщі в рамках програми «Польська допомога». Україну і Польщу пов'язують хороші стосунки і співпраця. Цей проект є хорошим прикладом такої співпраці, особливо, що зараз дуже актуальне збереження енергії та продукція сонячної енергії. Вартість проекту близько 2 мільйонів гривень. Що важливо, що це перший проект в Україні, який реалізований на закладах профтехосвіти взагалі. І маємо надію, що польське міністерство підтримує нас з ідеєю продовження такого проекту і поширення його на інші навчальні заклади профтехосвіти в Україні. Наше завдання з боку держави ще максимально допомогти і в плані створення відповідних умов. І ми готові в цьому напрямку забезпечити співфінансування і покращення умов для служби, зокрема в частині заміни вікон, дверей і утеплені фасадів даного приміщення.